Спробувати паелью, роздвів та долму можна було у Костянтинівці. У школі номер 6 відбувся фестиваль європейської кухні. На гастрономічний тур Європою запросила Анастасію Славкову. Для смаку і краси додаємо ковбаси. Не дамо їй підгоріти, тож винця нам треба влити. Щоб не дати страві сил, нарізаємо чорнослив. Ще додаємо бульйон, а для користі ще й льон. Перемішуємо гарненько і на вогнище швиденько. До частунку такого тільки скажемо вам смачного! На міському конкурсі «Гастрономічний тур. Україна і Європа єдині» учні костянтинівських шкіл презентували національні страви країн Європи. У нас приготовлений розбів. Це традиційна страва англічан, яка подається буквально з усіма. Вона може бути із картоплею, може бути з запеченими або свіжими овочами. Ми представляємо Білорусь. Саме в Білорусі започаткували деруни. Ми приготували паелю, іспанську страву. Сюди входить рис, креветки, гребінці, міді і спеції. Наша країна – це Португалія. Ми приготували курку в соусі пірі-пірі. Це чесничний соус з грибами, шматочками картоплі та шматочками листя салату. Делегації у національному вбранні презентували страви та традиції країн Європи. Участь у заході взяли учні з усіх шкіл міста. Всі багато говорять про те, що Україна – це Європа. Ось ми, міське управління освіти, вирішило поєднати це з гастрономічним туром, щоб діти розповіли про державах, які є в Європі, а також їх національних блюдах. Організатором гастрономічного туру виступив Краматорський комбінат дитячого харчування. Він постачає продукти у школи Костянтинівки та міське управління освіти. Дуже подобалися представлені блюда. Це готували наші школьні повара з міста Костянтинівки. Вони не тільки представляють блюда, вони ще розказують, як вони готуються, розказують о культурі цього краю. І я думаю, що це дуже полезно, тому що діти вивчають історію. Дуже гарні, діти готові, вони навіть одягнені в національні костюми, є якісь атрибутика, символи цих країн, які вони представляють. Тому я думаю, що дуже складно буде визначити переможця. Окрім кулінарних, на святковому концерті представили і культурні традиції європейських країн. Школярів нагородили подарунками від Краматорського комбінату дитячого харчування. Переможцем стала команда 6-ї школи, яка приготувала австрійський штрудель. Анастасія Славкова, Андрій Резніков, події.